Міська влада вимагає визнати договір на вивіз сміття між Запорізькою міською лікарнею номер 10 та компанією «Гранік» недійсним. Чергове засідання у цій справі відбулося сьогодні в Господарському суді області, під час якого заслухали доповіді адвокатів. За словами представника міської ради Дмитра Михайловського, конкурс на обслуговування цього медзакладу виграло інше підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Вельтум». Позивач пройшов конкурсний відбір органу місцевого самоврядування та став переможцем конкурсу на визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів на території міста Запоріжжя. Всупереч зазначеному, 12 квітня 2023 року комунальним некомерційним підприємством «Міська лікарня номер 10» укладено договір за номером 48/23 СТОВ екотехнологічна компанія «Гранік» про надання послуг з вивезення твердих побутових відходів. Оскільки ТОВ екотехнологічна компанія «Гранік» не визначено виконавцем послуг з вивезення твердих побутових відходів, не може бути стороною спорюваного договору. І це є правовою підставою для визнання договору недійсним. Директор компанії «Гранік» Геннадій Дубов каже, їхні тарифи на вивіз сміття нижчі, ніж у «Вельтуму». Тому міська лікарня номер 10 укладає з ним договір протягом 6 років. Позиція місцевої ради, що повинна працювати тільки компанія «Вельтум», що вона виграла конкурс і в місті повинна бути монополія на право вивозу сміття. Наша позиція, що компанія «Вельтум» дійсно виграла конкурс на право вивозу сміття в багатоквартирних будинках і в приватному секторі. А комерція повинна працювати на вільному ринку і бюджет повинен працювати тільки через «Прозоро». Спілкуватися з Суспільним представники міської влади та компанії «Вельтум» відмовилися. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 19 вересня. На ньому суд має винести остаточне рішення.